Так, сьогодні в нас буде невеличка трансляція про перемотку на ось такій файній машинерці. Нитки буду всякі різні мотати. Все, що зараз мені треба, те і буду перемотувати. І ще як бонус перемотаємо з вами і створимо меланж моток із залишків. Це те, що я відібрала. Зовсім малесенькі моточки. І зараз будемо з вами. Так, треба лише один моточок лишити і потроху починати перемотувати. Почнемо із ось такого гарного моточку. Так, отже, машинка. Спалах є. І починаємо. Тут складення із декількох ниточок. Добре. Закріплюємо усі ниточки одразу. Закріпили. І починаємо намотувати. Я взяла коробку з-під взуття задля того, щоб моточок, клубочок наш не бігав скрізь. Щоб можна було просто в одному місці все поприбирати. Коли ви перемотуєте, то завжди летить величезна просто кількість ворсу. От, бо зазвичай перемотують вже в'язані нитки. А це означає, що вони вже трошечки розкрутилися, вже не такої міцної скрутки. Щось перетерлося, щось. І волокна тримаються одне за одне не так щільно, як хотілося б. Тобто ворс буде завжди. Обов'язково беріть якусь коробочку чи якусь ємність, лоточок. От пластиковий лоточок, якщо штучні нитки перемотуєте, то він ще й намагнічується і примагнічує до себе усі ворсинки. Має такий бонус. Так, я так розумію, що ми на один моточок два клубки намотаємо. О, це буде дуже добре. Коли ось так починає бігати, ви бачили, да? Треба витягти максимально направитель. Нітєнаправитель, значить нитконаправлювач. От. Бо коли він ось так от трошечки похитається, потім він ось так от всерединку і розслабляється. От. А для того, щоб він тримав направлення, треба його витягувати, але не одламайте сильно, але і з розумом то все треба робити так. Ось початок ниточки, беремо наступний моток і з'єднуємо його зараз. Зараз, друзі, з'єднуємо таким чином, щоб можна було потім крайчики заховати у в'язання. Ось таким чином. З'єднали, і потім ось ці крайчики, коли ви зв'язали вже ваш виріб, то розв'язуєте цей вузлик і ховаєте крайчики. Або ж, якщо він не заважає і не муляє, тобто не виступає за основне в'язання, то можна цей вузлик і залишити, як він є. От, а тільки крайчики у візерунок сховати. Так. Намотуємо далі. Що мені подобається у таких моточках, які на машинки утворюються, що при в'язанні вони не бігають ось такого, як ви бачите зараз. Береш ниточку зсерединки, витягуєш моточок на одному місці, нічого ніде не бігає. І також можна у одну, дві, три, скільки треба складень нитки зробити з одного моточка. Щодо цього, майстер-клас, як це зробити, я залишу посилання під цим відео. І хто буде коротеньке відео дивитися, найкращі моменти, і хто основний стрім, скрізь буде посилання на відео із тим, як можна з одного моточка будь-яку кількість ниточок складати і в'язати. Що не треба вам 5 мотків, якщо вам треба у 5 ниток в'язати.